отримувати вже ще доказу, тепер можна і за кратами. Правда, вчитися прийдеться дистанційно, але диплом один чих нічим не відрознюється. Він звичайного державного узору. Першим його отримала осуджена, яка знаходиться у Гомельській поправчій колонії номер 4. Менавіта гэтая установа стала пілотами по реалізації міні-проекта «Поширення адукаційних максимусів осуджених праз дистанційне навучання». Його реалізація розпочалася 2 роки тому. Мінський інноваційний інститут пропонував навучання одразу по 16 спеціальностях. Спочатку отримати вищу адукацію вирішили 15 жанчин, потім до їх долучилися ще 8. Кристина Смичкова до того, як трапила у колонію, закінчила гандльовий коледж і 3 курси університету по спеціальності «Бухгалтерський улік, аналіз і аудит». Каже, що основна проблема, за якою під час учоби сутикаються осуджені, немагчимість отримати консультацію напрямую у викладчика чи інших жанчин. У її отряді економістів нема, а походи у інші категорично заборонені. Як в той чи іншій задачі, наприклад, економічній, поступити в той чи іншій ситуації, яку форму краще примінити. Тому іноді хотілося б з кимось поговорити, хто в цьому знає. А у преподавателя можна було б попросити роз'яснення. Перший диплом по вищій едукації, який отримала осуджена, уручали в урочистій обстановці у клубі поправчої колонії. Крихи пізніше Кристина признається, вельми хвилювалася і коли отримала документ, ледь не заплакала. Поки вона не зможе працювати по отриманій спеціальності, але об дипломі вельми марила. До речі, державний екзамен вона здала на 8 балів. Ректором Мінського інноваційного університету іздан приказ об відчисленні з університету Смичкової Кристини Юріївни як успішно його закінчивши з видачі диплома державного образця і присвоєння кваліфікації економіста. Навчання осуджених платне. За один курс необхідно заплатити біля 1200 рублів. Нікому допомагають родні. Кристина заробила сама. У колонії вона освоїла професію швачки і навіть отримала найвисокий розряд. Дома її чекають син і родні, а тому на свободу жінчина має намір вийти повністю конкурентоздольною на ринку праці. У її ближайших планах – отримання ще одної вищої едукації. Між тим, координатори проєкту кажуть, що тепер його діяння буде розповсюджено і на інші поправчі установи Білорусі. Департамент виконання наказання прийняв рішення расширить эту практику. В настоящий момент еще в 8 исправительных учреждениях на территории Беларуси созданы такие центры дистанционного образования, и там осужденные могут получать высшее образование. Олег Сентюров, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».